1 грудня 91 року відбувся референдум щодо незалежності України. Надзвичайно важкий шлях ми проходимо. Я сподіваюся, що уроки, які нам ця новітня історія дає, ми використаємо для того, щоб ми нарешті почали розвиватися, цінувати нашу рідну землю, наш людський потенціал, який у нас є, не розпорошувати цей людський потенціал по світу, думати своєю головою. Ми з одної залежності російської плигнули зараз з заплющеними очима в іншу залежність, втрачаючи країну і втрачаючи людей. Я вітаю всіх все-таки, це не можна назвати свято, це така історична дата. І я сподіваюся, і висловлюю публічно це сподівання, що нарешті українці почнуть жити своєю головою, в своїй країні.